Миколаєві закінчилась благодійна акція «Збери портфель дитині». Захід відбувався з 5 по 29 серпня в рамках програми підтримки дітей з інвалідністю Корабельного району. Чи всім була надана допомога, знають наші журналісти. Валентина Пустовойтова – мати першачка. Цьогоріч 7-річний Денис йде до школи. Жінка звернулася по допомогу до благодійного фонду, адже сама не в змозі зібрати дитину. Мы приняли участие в акции, потому что как бы очень сейчас тяжело в плане финансово собрать ребенка в школу, и у нас как бы есть тоже проблемы с инвалидностью в плане того, что мы хотим его обучить, чтобы он пошел полноценно в школу потом. Кожен миколаєвець міг долучитися до акції та придбати будь-яке шкільне приладдя і передати його волонтерам. Пункт прийому облаштували в супермаркеті. Ми командою стояли, роздавали листовки. Люди, очень много людей откликалось, они приносили нам канцтовары, мы им в ответ давали браслетики. Волонтери збирали портфелі для дітей не тільки з малозабезпечених та багатодітних родин. Вимушені переселенці також отримали подарунки. Ми собрали вот такие вот пакеты, рюкзаки, согласно заявлениям, которым писали родители. То есть каждый ребенок сегодня получил все, что он просил, все, что он хотел для школы. До благодійності долучився і військовий волонтер Олександр Ярмоленко. Він передав 30 сорочок. Акція «Збери портфель дитині» у Миколаєві відбувається вже всьоме. Наступного року волонтери обіцяють традиції не змінювати. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.